Не заплатиш, житимеш без світла. Відтепер енергопостачальники можуть відключати електроенергію затятим боржникам. Адже уряд скасував заборону на від'єднання комунальних послуг та нарахування пені населенню. Спершу споживачів попереджатимуть про вимкнення письмовим повідомленням щонайменше за 10 робочих днів. Якщо на нього не зреагують, електроенергію відрізатимуть. Про це повідомили в прес-службі Міністерства фінансів України. Такі правила не стосуються українців, які живуть на окупованих Росією територіях та в населених пунктах, де тривають бойові дії. Андріан Прокіп, експерт з питань енергетики Українського інституту майбутнього, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Андріане, я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго здоров'я, вітаю вас. Пане Андріане, компанія-енергопостачальник ясно попередила, що вже від 29 січня, тобто від вчорашнього дня, вони вимикатимуть електроенергію. Як ви вважаєте, як це вплине на загальну платіжну дисципліну споживачів? Ну, дивіться, перш за все, треба розуміти, що це не від хорошого життя, ці відключення, тому що постачальники електроенергії, вони знаходяться в доволі скрутному становищі, адже ціна тарифу електроенергії для населення, він є субсидований, і вони далеко не повністю отримують цю субсидію. Там більше 20 мільярдів гривень постачальники не отримали, по суті, від тих компаній, які дотують. І, за моєю інформацією, порядку 20 мільярдів гривень – це борги населення безплатно. Як це зміниться? Ну, дивіться, давайте дивитися на це таким чином, що споживачі, які не можуть собі дозволити оплатити комунальні послуги, вони можуть отримувати субсидію, вони повинні її отримувати. Так? Споживачі, які можуть це сплачувати, а не сплачують, вони, по суті, ставлять заручники тих, хто сплачує сумлінно, так навіть цих з суттєво меншими доходами. Була достатньо така показова інформація, один з народних депутатів оприлюднював результати запиту, коли власники там кількох квартир з достатньо великими площами просто не сплачували. Так? Тобто деякі споживачі, як назвав це міністр енергетики, розцінили цей мораторій як повну індульгенцію і почали зловживати, тобто не сплачуючи за ці послуги. А як ви вважаєте, чи своєчасно взагалі було прийнято таке рішення? Можливо, треба було раніше це зробити, а можливо, навпаки, трохи відтермінувати, але враховуючи те, які вже борги от перед, у населення перед постачальниками, можливо, і дійсно треба було раніше це робити? Ну, бачите, можливо, коли запровадили мораторій, на той момент, напевно, що ніхто не розумів, що через 2 роки війни ми будемо в стані війни і не розуміти, на якому етапі ми знаходимося. Так, тоді ввели цей мораторій, напевно, що не думаючи, що це триватиме 2 роки. Це перше. А друге, ну, напевно, що потрібно було якусь почати інформаційну кампанію, ще закликаючи до сплати, повідомляючи, що буде рішення про це скасування мораторію, так, але знову ж таки, тобто це рішення не від хорошого життя, а від того, що в електроенергетичному секторі склалася реально дуже складна ситуація. Так? Тобто дотують цей тариф, в основному це компанія «Енергоатом». Грошей цих не вистачає, зокрема, через втрату там, в окупації Запорізької електростанції, тобто в «Енергоатому» менша виручка, вони менше коштів можуть спрямовувати на це субсидування. І от постачальники, у нас взагалі всі компанії на енергоринку, вони в дуже складному становищі, так? І от якщо хтось просто там нехтує зобов'язаним сплачувати, то так, ну, це не може працювати. Але повторюся, що ті, хто, ну, не можуть сплачувати в мирних регіонах, вони претендують на субсидію, вони повинні її отримувати. Знову ж таки, повертаючись до компанії, ясно, там запевнили, що без попередження не відключатимуть. А яким чином будуть попереджати людей? Ну, скоріш за все, це буде в письмовому вигляді, так. А якщо стаються якісь непорозуміння, відключення, чи хтось отримає повідомлення про відключення, а він вважає, що він не заслуговує на це відключення, це звичайно, що він повинен звертатися безпосередньо до постачальника послуг з номером особового рахунку для
от, власне, врегулювання цього питання, чи, можливо, навіть врегулювання і якогось розтермінування оплати цієї заборгованості. В кожному конкретному випадку, мені здається, що постачальники відкриті до врегулювання цих питань. Ну, а якщо вже ситуація заходить в глухий кут, коли кожна сторона вважає, що вона права, а інша не йде на поступки, ну, звичайно, тоді споживача, наприклад, залишається право скаржитися до регулятора. Це НКРЕКП. От, власне, стосовно глухих кутів, а хто першочергово ризикує залишитися без світла? Ну, це споживачі з найбільшим боргом і найбільшим терміном цієї неоплати. Це природно. Так, тобто, вочевидь, що постачальники будуть діяти таким чином, що вони відбиратимуть в першу чергу тих, хто найдовше не платить і має найбільший борг. І вже, але розумієте, це початок цієї кампанії, він може простимулювати, по суті, споживачів згадати про те, що вони мають сплачувати за ці послуги і, по суті, зменшити масштаб проблем. Ви вже згадували субсидіювання, а які от іще процедури передбачені для захисту прав споживачів? Ну, то це субсидія, це мало неплатоспроможні чи слабо платоспроможні, але те, що я сказував, що в випадку, якщо споживач вважає, що його права ущемляються постачальником, то він може подати скаргу до регулятора, там, Національної комісії з регулювання енергетики та комунальних послуг. От, і регулятор буде розглядати цю скаргу і виносити свої рішення. Тобто у нас регулятор достатньо часто штрафував постачальників, в принципі, учасників ринку. Тобто не можна казати, що регулятор там він захищає тільки компанії. Інколи аж занадто регулятор нас перегинав зі штрафуванням компаній, але це, ну, такий достатньо цивілізований шлях, яким можна скористатися, який у нас є доступ. Пане Андріане, а як військові дії загалом вплинули на економічну спроможність населення сплачувати за комунальні послуги? Ну, природно, що у нас, якщо я пам'ятаюся, в минулому році, це був 23-й рік, це був 22-й, це був 22-й рік, це перший рік, коли, по суті, реальна заробітна плата скоротилася. Тобто індекс зростання реальної заробітної плати, він скоротився, він був менше одиниці. Так? Тобто природно, що війна і зумовлена цим економічна криза, вони зменшили реальні доходи населення. Тобто, але говорити якусь там в загальній картині, що як, яким чином на кожного конкретно це попливає, так не можна казати оцінки. Але, знову ж таки, субсидія видається, виходячи з того, який є дохід у громадянина в домогосподарства, і які є видатки на оплату житлово-комунальних послуг. Відповідно, залежно від цього балансу, там визначається розмір субсидії. Так? Звичайно, що в кожного із нас ситуація ускладнилася. Так? Але точно так само гірше і складніше вона стала в енергетичних компаніях. Ну, тобто за 23-й рік борги населення за електроенергію вони склали додаткові борги. Це 7,7 мільярда гривень. А за весь період, спочатку повномасштабної війни, тобто це 15 мільярдів гривень. Це борги не сплата. Звичайно, що це враховує і мешканців тих регіонів, які постраждали безпосередньо від війни і окупації. Так. Але в цьому переліку є і дуже мирні регіони, скажімо, де дуже рідко навіть лунають повітряні тривоги. От. Але з власного досвіду скажу, що деякі споживачі просто там забули про це, що, бо вони пам'ятали, що можна не оплачувати, бо не відключать, і просто банально забули про те, що потрібно сплачувати за ці послуги. А от ви згадали регіони, в яких не платять. А в яких регіонах найскладніша ситуація? Де найбільше боржників, якщо не враховувати окуповані території і лінію фронту? Ну, я, на жаль, не володію повною картиною там за всіма регіонами, так? Але, ну, наприклад, якщо я не помиляюся, то по Києву і по Дніпропетровщині там борг
приблизно однакового розміру. Так, хоча ми розуміємо, що ситуація і в Києві, і на Дніпропетровщині, і безпекова, і вони трошки різні. Так? Але повної картини за кожним регіоном, щоб порівняти, я, на жаль, такої інформації не маю. Так? Є там в Чернівецькій області достатньо великі сума боргу за те, що повідомляло, здається, Міністерство енергетики. Інколи виходить так, що, по суті, борги не дуже корелюють з близькістю до лінії фронту і наскільки мирне життя є в регіоні. Пане Андріане, а як от неплатежі впливають на роботу та ремонт енергосистеми країни? Як і в будь-якій нормальній ситуації, так тут то треба ще раз пам'ятати, що весь енергетичний ринок, всі компанії, вони страждають від кризи ліквідності. Тобто у нас більше 60 мільярдів гривень – це борги. Зокрема, це борги, які стосуються компанії «Укренерго», яка минулого року понесла на собі величезні втрати від ракетних обстрілів. Тобто пам'ятаємо, що половина системи передачі електроенергії вона була зруйнована. За рахунок цих несплат недоотримують, по суті, всі ланцюжки, всі в цьому ланцюжку постачання електроенергії. Тобто ми, починаючи від виробників електроенергії, які страждають, «Укренерго» передача електроенергії, оператори систем розподілу, які в багатьох регіонах теж постійно зазнавали пошкоджені втрат, там чи від авіаційних обстрілів, чи від артилерійських обстрілів. І от, звичайно, що в кожному в цьому випадку вони потребували кошти на ремонти, і ця криза ліквідності, вона лише ускладнювала, по суті, їхню роботу і от здатності швидко і легко відновлювати ці пошкодження. Дякую вам дуже, пане Андріане, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це був Андріан Прокіп, експерт з питань енергетики Українського інституту майбутнього.